Війська РФ вночі вдарили по Запоріжжю керованими авіабомбами. Поранені дві жінки та дівчинка. Повністю зруйнований приватний будинок. Російська армія поцілила по приватних житлових будинках і виробничих підприємствах одного з підприємств. Подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Єви Миронової. Вона наживо зі студією. Чи можемо, бачимо, Єво, тебе, розповідає, як минула ніч у вас? Три вибухи пролунали сьогодні вночі. У Запоріжжі ворог знов обстріляв наше місто керованими авіабомбами, влучивши у приватний сектор. Попала одна з авіабомб в будинок, який ви бачите позаду. Він повністю зруйнований. На щастя, на той момент в будинку нікого не було. Як розповів голова місцевої райадміністрації, тут дуже поруйновані 10 будинків і щонайменше 35 зазнали тих чи інших руйнацій. Також по вулиці ми бачимо пошкоджені автівки, пошкоджені лінії електропередач. Ще й досі тут немає електроенергії. Зараз все це електрики лагодять, людям надається допомога. Давайте послухаємо коментарі місцевих жителів. Полопалась хата вся всередині. В сараях там все повилітало. І двері, і вікна. А так, жива, слава Богу. А ми з чоловіком, коли бабахнуло, зразу зателефонували батьку, він сказав, що повилітали всі вікна, дах зруйнований. Ну все, він світло зникло, газ звик. Як повідомили у військовій адміністрації, троє людей зазнали поранень, двоє одразу відмовились від госпіталізації, 11-річну дівчинку забрали в лікарню, медики надали їй допомогу, зараз дівчина знаходиться вдома. Зараз тут надається допомога також місцевим жителям, всіляка гуманітарна допомога, розгорнуті намети з волонтерами, з благодійними організаціями, людям видаються потрібні речі, гарячі напої, психологічна допомога і також соціальні працівники приймають заявки щодо пошкоджень будинків. Наразі в мене все, колеги, передаю вам слово. Єва, дякуємо тобі за інформацію. З нами на зв'язку була Єва Миронова, розповіла про нічні обстріли в Запоріжжі. Російські окупанти напередодні обстріляли один з мікрорайонів Херсона. Спалахнула пожежа на складах та майданчику відкритого зберігання відходів виробництва. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Через постійні повторні обстріли рятувальники кілька разів від'їжджали в безпечне місце, а потім знову поверталися до гасіння. До ранку пожежу вдалося ліквідувати, кажуть у ДСНС. 7 ворожих безпілотників збили зенітники вночі у небі над Сумщиною. Про таке повідомила прес-служба міськради. Загиблих внаслідок обстрілів немає, але є поранений. За словами виконувача обов'язків мера міста Артема Кобзаря, кілька вибухів пролунали і у Сумах, де теж працювали сили ППО. А ввечері армія РФ ударила по місту ракетою. Влучили у житловий район. На місці працювали усі необхідні служби. Минуло без жертв, повідомили у Сумській ОВА. У місті розгорнули штаби з ліквідації наслідків обстрілу, де люди можуть звернутися по допомогу. Сили оборони уразили нафтобазу в районі захоплених росіянами Ровеньок на Луганщині. Про це Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє у Фейсбуці. У дописі йдеться, по складу паливно-мастильних матеріалів вдарили вночі. Там зберігалися нафта і нафтопродукти, які постачали, зокрема, для армії РФ. На території фіксується пожежа.